43-річний Григорій Олійник родом із Деражнянщини, розповідає його двоюрідна сестра Оксана Слісаренко. Виховувався він трошки в нас. Його мама померла молодою, було їй 25 років. Потім так сталося, що він виховувався в інтернаті, в дитячому будинку, закінчив. І потім повернувся сюди на Хмельниччину, тут він влаштувався на роботу. Спочатку він працював на меблевій фабриці, а потім на пивзаводі. Взимку цього року, додає сестра, Григорій отримав повістку. Служив у 24-й окремій механізованій бригаді піхотинцем, розповідає його племінниця Олена. Кілька тижнів тому отримав поранення. Він був поранений в ногу, просив, щоб йому переслали речі. У нього не було що штанів. Ми переслали, він ще через день передзвонив вночі, подякував. Ще дуже хотів зіньківської ковбаси. Каже, хочу тої засушеної зіньківської ковбаси. І так і ніхто не встиг вже йому переслати. Не встигли, каже, бо повернувся на передову і загинув 23 серпня поблизу Часового Яру на Донеччині. В нього залишився батько та велика родина. Одруженим не був. Поховали Григорія Олійника на Алеї Слави на кладовищі в мікрорайоні Ракове. Діана Колесник, Оксана Євтухова, Суспільне новини, Хмельницький.